Диспетчерська станція «Возеро». Наступний припинок – вулиця Веры Слуцкой. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – вулиця Веры Слуцкой. Наступний припинок – палац дітей і молоді. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – палац дітей і молоді. Наступний припинок – Переспа. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Переспа. Наступний припинок – Театральний. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Театральний. Наступний припинок – Проспект Машерова. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Проспект Машерова. Наступний припинок – Оперний театр. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Оперний театр. Наступний припинок – станція метро Няміга. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – станція метро Няміга. Наступний припинок – Романовская Слобода. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Романовская Слобода. Наступний припинок – Мясникова. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Мясникова. Наступний припинок – Музичний театр. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Музичний театр. Наступний припинок – Вокзал. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Вокзал. Наступний припинок – Автовокзал Центральний. Концевий припиночний пункт. Осторожно, двери зачиняються. Припинок – Автовокзал Центральний. Концевий припиночний пункт.